Одеський театр опери та балету анонсував програму міжнародного фестивалю мистецтв. Цьогоріч усі заходи присвячені 30-му ювілею Незалежності України. На одному з наймасштабніших оперно-балетних фестивалів півдня заплановано 4 концертні програми, опера та ораторія, а також балетний гала-концерт, що покажуть просто небо. Фестиваль мистецтв відбуватиметься з 22 серпня до 15 вересня. Фінальним акордом свята музики і танцю стане проект «Ковчег Україна Музика», що, за словами організаторів, об'єднує минуле, сьогодення і майбутнє України, закодоване у музичному посиланні до сучасників.